реєстрацію суб'єкта виборчого процесу як в багатомандатному окрузі, так і в одномандатному окрузі здійснює Центральна виборча комісія. Щодо одномандатного виборчого округу номер 198, хочу сказати, що Центральною виборчою комісією зареєстровано станом на 26 червня 2019 року 22 кандидати в народні депутати. Даний список є повним і будь-які вже доповнення до цього списку вноситись відповідно до закону не можуть. Тобто строк на реєстрацію даних кандидатів вже минув. Кандидатами в депутати в одномандатному виборчому окрузі номер 198 на сайті ЦВК зареєстровані: Ярослав Архіпюк, політична партія «Опозиційний блок», Анатолій Бобровицький, самовисування, Олександр Бутенко, самовисування, Сергій Воронов, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Володимир Грошев, самовисування, Наталія Дяченко, політична партія «Слуга народу», Сергій Зайцев, політична партія «Опозиційна платформа «За життя», Павло Карась, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Черкащани», Юрій Кармазін – самовисування, Валентина Коваленко – політична партія «Народний рух України», Артем Лукашук – політична партія «Європейська солідарність», Ігор Нестеренко – самовисування, Костянтино Маргаліїв – самовисування, Микола Осьмачко – самовисування, Олександр Полюхно – самовисування, Вадим Решетняк – самовисування, Сергій Рудик – самовисування, Євген Саражам – самовисування, Микола Сташук – політична партія «Сила і честь», Людмила Супрун – самовисування, Микола Тюхтєв самовисування, Олексій Ципко – самовисування. Бажаючи більш детально дізнатися інформацію про кандидатів, можуть зайти на сайт ЦВК. Партії у виборчому процесі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року бере участь 65 суб'єктів. Їх повний перелік також можна побачити на сайті ЦВК. Робота нашої комісії відбувається в штатному режимі. Як вам відомо, діяльність виборчих комісій основана на Законі України про вибори народних депутатів України, який передбачає певні строки проведення тих чи інших дій. На даний час комісія здійснює таку дію, як прийом подань від суб'єктів подання щодо формування складу дільничних виборчих комісій. Прийом подань завершується 0:24 години 3 липня 2019 року. Тобто пізніше цієї дати будь-які подання вже прийняти бути не можуть. Після чого протягом 2 днів, включно по 5 липня, ми зобов'язані сформувати дільничні виборчі комісії для того, щоб розпочався накінець повноцінний виборчий процес. Тобто були оповіщені виборці і всі такі інші дії, які передбачають забезпечення проведення виборів. Комісія укомплектована повністю, будь-яких проблем, нарікань в складі комісії немає. Сподіваємося, що по нашому округу вибори відбудуться вчасно, без будь-яких порушень, і результат виборів буде зафіксовано той, який саме визначить народ.